це на конференції з нагоди відкриття вистави храмів Львівської архідіцезії як пам'ятки архітектури. І в одному з тих пам'ятків архітектури ми знаходимося. Комплекс монастиря і храму отців реформатів. Насамперед я хочу привітати найдостойнішого гостя, ксьондза арцибіскупа М'ячеслава Мокшицького, який тут є господарем цього дому. Дякую. Дуже сердечно вітам панią konsul Elizę Cąkiewicz, generalna konsul Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie. Pana konsula witam, Rafała. Rafał Kocut, konsul z Departamentu Współpracy Polaków we Lwowie. Dziś tu jest. Дуже радо вітаю заступника голови Львівської державної адміністрації пана Віталія Анатолійовича Загайна. Дуже радо. З Польщі до нас гості прибули з партнерського нашого проєкту. Проєкт, який тут в Равірусі є, це є проєкт монастирі-близнюки венгрів біля Варшави Раваруска. Dlatego вітам пана Марка Сушинського, який є керівником цього проєкту. Witam pana Marka. Ja bym powiedział raczej o dwóch biegunach. Це проголошення Слова Божого і сакраменти, причастя, а також карітас, любов. В цьому місці я би також додав ще третій – культура. Бо з церквом, з Кощовом, з традицією католіцькою теж завжди йде доробок культуральний. І ми тішилися з того, що в тому місці дійсно можемо побачити на те три скрзидла, на те два скрзидла, три. W 2016 roku, tak jak mówiłem, wiedzieliśmy, że jest ten program, że można tam złożyć wniosek o dofinansowanie, trzeba mieć partnera na wschodzie. Próbowaliśmy różnymi kanałami, przez księży pochodzących z naszych stron, księży Polaków, którzy pracują tutaj, czy na Białorusi, czy na Ukrainie. Było w Lublinie było zorganizowane takie forum partnerów dla tych, którzy chcieli do programu aplikować. Коли ми написали проєкт і в результаті нам вже його затвердили на 4 дитячі будинки сімейного типу, в якомусь моменті згадали, що транскордонний проєкт не передбачає тільки справи розв'язання соціальної проблеми даної держави, але ще й обмін культурою, досвідом і питають, добре, а гості приїдуть, де будете їх приймати? І тому ціле горище ідеально допасувалося до кімнат, гостинних кімнат, де ми будемо приймати. Після нашої конференції і почастунку ми будемо мали можливість пройти по монастирі і такому навіщо побачити, зрозуміло, ще в стані ремонту все є, але побачити, наскільки це гарно виглядає. Я не так давно долучився до команди людей, які, власне, ми розпочинали цей проєкт. Без сумніву, просто мені хочеться в першу чергу розпочати слів подяки тим людям, які започаткували проєкт вже кілька років тому назад, як з польської, так і з української сторони. Тим людям, які доклалися до того, щоб ми зараз, принаймні, мали можливість бути в такій світлій гарній залі, а не в залі, яка була заповнена різного роду непотребом, я так дозволю собі сказати, який він перебував на цьому місці ще кілька років тому назад. Насправді мені тут дуже приємно бути, не просто це слова, а це насправді так і є. І коли так почув, що тут робиться ремонт, невідомо звідки, за які кошти, але він робиться. І коли отець Ян запросив подивитися на ту роботу, то я вдруге здивувався, бо тому що робота робиться гарно, якісно, так по-європейськи, знаєте. Бо бував на різних ремонтах, бачив, як то деколи треба підганяти. І, чесно, дуже приємно здивований по тому, що робиться, що це зроблено було, закладено ще праця велика була до того складена. Та. Тут колись монастир, монахи мали трапезну. Вона, так згідно архівних записів, так воно і залишилося. І сьогодні ми перші, які після того довгого періоду відновимо цю трапезну. Ми
запрошую. То всичко ви бачите? То всичко ви бачите? Ви лише що? Це ренчні ревізіони з того. Ренчні. І то потім так.